24 вересня у Рівненську обласну дитячу лікарню доставили дворічну дитину з медикаментозним отруєнням. Слідчо-оперативна група встановила, що дівчинка, перебуваючи сама в кімнаті, випила ліки з флакончика. Зі слів матері, вона на той час поралась на кухні, батько з 9-річним пацієнтком вийшли до магазину. Медики вжили всі необхідні реанімаційні заходи, однак дівчинка померла. Тіло було направлено на проведення судово-медичної експертизи. Згодом до поліції надійшло повідомлення, що батько забрав з приміщення. Судово-медичної експертизи тіло своєї померлої доньки, мотивуючи це тим, що відмовляється від проведення розтину. Чоловіка затримали поліцейські, тіло дівчинки все-таки доставили в морг для проведення експертизи. Батькам тепер інкримінують злісне невиконання обов'язків із догляду за дитиною. У середу 27 вересня у Рівненському обласному клінічно-лікувально-діагностичному центрі імені Поліщука працюватимуть хірурги з Інституту серця МОЗ України. Безкоштовний прийом та діагностика захворювань здійснюватиме дві бригади лікарів Інституту серця на чолі з завідувачем відділенням лікування ішемічної хвороби серця кардіохірургом вищої кваліфікаційної категорії Віктором Шевченком. Під час прийому пацієнти зможуть зробити ультразвукове дослідження серця та отримати консультативний висновок кардіохірурга. Рівненські гімнастки СК «Золота осінь» змагались вихідними на всеукраїнському турнірі «Кубок Лева» у Львові. Всього на килимі за перемогу боролися більше 200 учасниць з 15 команд. У підсумку в наших спортсменок 5 медалей, 4 срібні та 1 бронза. Так, на другу сходинку п'єдесталу піднялися Софія Позняковська, Яна Беренчук, Анна Туйбова та Ангеліна Поранчук. І третьою стала Софія Баланович. Сотні тонн дохлої риби вкрили береги Молочного лиману на Запоріжжі. Риба загинула через несвоєчасне розчищення промоїни, що єднає лиман з Азовським морем. Волонтери кажуть, що усі промислові холодильники на узбережжі заповнені рибою. Куди дівати решту – невідомо. Проти фірми, яка мала розчистити промоїну, порушили дві кримінальні справи. Двадцять три людини постраждали на Харківщині внаслідок масового зіткнення автомобілів. В Ізюмі переповнена маршрутка врізалась в мостову огорожу. Водій не впорався з керуванням, коли автобус намагався обігнати фуру. Вона прокотилась в півсотні метра і теж врізалась в бетонну огорожу. Постраждав і легковик, який їхав позаду маршрутки та влетів у неї. У масовому зіткненні дивом ніхто не загинув, у всіх постраждалих переважно забої. Поліція наразі з'ясовує обставини аварії. Міст, на якому сталося ДТП, лише у серпні урочисто відкрив президент. У Кропивницькому підліток створив робота-прибиральника водойм. На такий конструктивний хід 17-річного Руслана Коптєва надихнув жалюгідний стан річки Інгул, що протікає крізь обласний центр. Агрегат, який виловлює сміття з водойми, хлопець сконструював за 2 місяці, і вже нині прототип робота, що в майбутньому може суттєво полегшити життя комунальникам, проходить перші випробування. Робот може бачити вже свій шлях, керувати ним можна дистанційно. Палестинець застрелив 3 ізраїльтян на околиці Єрусалима. Невідомий нападник відкрив вогонь біля входу до міста. 3 загинуло на місці, 4 перебуває у критичному стані. За його життя борються медики. Нападника застрелила поліція. Інформації про нього ще немає, але ізраїльські ЗМІ повідомили, що це палестинець. Дубай хоче стати першим містом, у якому запрацюють літаючі безпілотні таксі. У місті вже провели перше випробування транспорту, створено німецькою компанією. Літаюче таксі має місця для 2 пасажирів та може здійснювати польоти тривалістю до 30 хвилин. У машині створили додаткові системи безпеки. Розробники навіть про всяк випадок обладнали її пасажирськими парашутами. Управляти польотом мають спеціальні диспетчери. Влада Дубай обіцяє, запрацює диво таксі вже найближчим часом. Під
час дефіле на Міс Іспанія учасниця не втрималась на ногах і впала до басейну. Конкурсантка на ім'я Пілар Марго представляла західний регіон Кесерес. Коли дівчина впала, їй на допомогу поспішив рятувальник, який виштовхнув красуню з води. Дівчина, вочевидь, засмутилась через інцидент, утім інші учасниці та глядачі підбадьорили її оплесками. Тож вона вирішила знову пірнути у басейн і трохи поплавати.